У Рівному церква «Христос є відповідь» відзначила свою другу річницю. З цієї нагоди відбулося святкове богослужіння. Привітати церкву із річницею приїхали священнослужителі із різних областей України. По приглашенню Тараса я приїхав, щоб вместе радуватися з церковью этих два года, которые здесь Тарас находится в Ровном. И я рад, что церковь, она растет у него здесь. И нам очень приятно, что Бог делает много в этом городе. Я думаю, что Бог еще много сделает среди тех людей, которые будут обращаться к Нему и принимать Его как своего Спасителя. Згадали і про здобутки та досягнення. За ці два роки церква «Христос є відповідь» провела сотні благодійних дитячих акцій, безкоштовні клініки зору та екскурсії до Карпат. Окрім цього, у церкві постійно надають психологічну підтримку переселенцям, а також тим, хто цього потребує. Моє бажання, саме головне бажання для всіх людей, для всіх взагалі людей, щоб вони пізнали милість і ласку Божу і прийшли до Бога в молитві покаяння. Щоб вони дійсно були спасенні, народжені згори люди. Це найбільше побажання. Тим, які вже в церкві, щоб вони обов'язково щось робили для слави Божої. А для тих, хто не може відвідувати богослужіння, послухати проповіді віряни можуть на обласних телеканалах України у християнських програмах. Два роки тому ми почали проводити богослужіння, почали проповідувати Слово Боже. Основне наше послання, що Христос – це спасіння, це надія для кожної людини, навіть самої грішної. І за цей час я бачив руку Божу, вірність Божу. Бог відповідав на молитви, допомагав робити добрі справи, вирішував різні проблеми в житті людей. За це я вдячний і Богові, і людям, команді, яка була зі мною. Та на цьому, кажуть, не зупинятимуться і надалі продовжуватимуть втілювати в життя нові ініціативи. А тим часом у церкві проходять регулярні богослужіння, які може відвідати кожен охочий.